Сьогодні об 11:45 було зафіксовано несанкціоноване втручання на офіційний веб-сайт Національної поліції України, через що на деяких сторінках в регіонах з'явилась недостовірна інформація. Зокрема, на сторінці Миколаївської поліції з'явилась інформація про смертельне ДТП з 5 загиблими, що також не відповідає дійсності. Наразі робота сайту Національної поліції на деякий час призупинена, тому ми просимо вибачення перед засобами масової інформації про те, що на сьогоднішній день, на тепер, можна читати офіційну інформацію про роботу поліції на офіційних сторінках у Фейсбуці, а також звертаємось до журналістів перевіряти інформацію щодо діяльності поліції у відділах комунікації. Спеціалісти працюють над усуненням цієї проблеми.